Доброго смачного ранку. Сьогодні у нас 16 травня, середа. Залишається майже 2 тижні уже до початку літа. І вже в перші дні червня дуже багато з вас поїдуть відпочивати. Хтось до Турції, хтось до Греції, щоб ніжитися на пляжах. Але хтось і захоче зробити якийсь вояж по країні, ознайомитися з цією країною, тобто екскурсії провести, так? І ось тут на вас чітує небезпека. Сонце. Як і скільки ми повинні засмагати і чим загрожує тривале перебування під дією прямих сонячних променів? Про це поговоримо з нашим гостем Олександром Дмитровичем Олександруком, завідувачем кафедри дерматології та венерології Івано-Франківського медичного університету. Доброго ранку! Добрий ранок! Отож, в першу чергу, так, ми вже закінчується, вже ось закінчується, пролунає останній дзвінок в школах. Батьки разом з дітками особливо першокласниками поїдуть відпочивати. І, звичайно, хочеться, всі вже знають, звичайно, по всіх каналах про це говорять, але хочеться знати в першу чергу, коли можна і коли не можна бути на відкритому повітрі, коли варто обмежити цей час. Коли одягати панамочку, коли не одягати. Хочу сказати, що останніх років 5, можливо, навіть 10, в Західній Європі, і в тому числі в Америці, трошечки пішла на спад мода отримувати і хизуватися дуже сильною засмагою. І от ми, дерматологи, насправді цьому дуже раді. Чому? Тому що шкіра людини потребує сонця, але потребує не в тій кількості, які ми, європейці, дуже часто хочемо отримати. І от якраз в цьому є головна проблема. Проблема в тому, що наша шкіра, на жаль, не здатна, вона масово, сильно опромінюватись сонцем і при цьому залишатися цілком нормальною. Особливо це стосується українців, яких в більшості є дуже фоточутливий тип шкіри. Відповідно, треба дотримуватись певних правил, щоб і отримати задоволення від перебування на сонці, і в той же час зберегти своє здоров'я. Правил є насправді багато, багато інформації в інтернеті, в журналах, але вони всі зводяться до наступних дуже важливих речей. Перша річ, якщо ви тільки починаєте свій сезон засмаги, ні в якому разі в перші дні не намагайтесь отримувати максимум сонця. Навпаки, ви маєте дати можливість вашій шкірі хоча б трошечки адаптуватись і перебувати на сонці тоді, коли воно є менш інтенсивне і коли вам легше його перенести. Це ранкові часи і післяобідні часи, десь, скажімо так, години після 4-ї, можливо, навіть і після 5-ї. Причому, знову ж таки, вам треба подумати, який тип шкіри у вас є. От дерматологи чудово знають так звані типи шкіри за Фіцпатриком. Це така дуже проста класифікація типу шкіри і того, як він буде реагувати на сонячне світло. Скажімо, більшість українців має перший, другий або третій типи. Дуже просто запам'ятати. Перший тип – кельтський тип. Це люди, які мають руде волосся, які мають фактично від народження багато веснянок. Ці люди, на жаль, майже ніколи не можуть по-людськи загоріти, тому що перебування на сонці в них швидко викликає сонячні опіки. От таким людям, на жаль, отримати засмагу майже неможливо, і якщо вони все ж таки хочуть перебувати на березі моря, час від часу попадати на сонце, для них єдиний вихід – користуватися постійно сонцезахисними засобами. Кремами, лосьйонами, причому тими, які мають достатньо сильний захист, SPF 35 і вище. Пане Олександре, я зразу вас тут переб'ю ставочку. Ви пам'ятаєте, про що ви говорите, про типи, так? Але ці креми, до речі, вони на шкіру не впливають негативно? Чи корисно ними так вже користуватися? Знаєте, насправді, я не можу сказати за 100% виробників всіх кремів і лосьйонів, це фактично неможливо, але зараз на ринку є достатньо багато якісних продуктів, які для шкіри абсолютно безпечні. Більше того, є фармацевтично-косметичні компанії, які виробляють креми, які не просто захищають вас від сонця, а ще й додають вашій шкірі чогось додаткового, чого і бракує. Скажімо, є сонцезахисні креми для сухої шкіри, які одночасно борються з сухістю. Є такі ж креми для жирної шкіри, тобто борються ще й жирністю. Ясно, що ці засоби коштують дорожче, їх вартує купувати в аптеках. Але тим не менш більші засоби, які є, вони достатньо добре відіграють свою роль. Єдиний нюанс треба всім пам'ятати. Якщо я намастився кремом і йшов зразу купатися в море, відповідно, як вийшов звідти, крему на шкірі вже майже не буде. От, в принципі, і весь секрет. Добре, повертаємося до типів. Так, до типів шкіри. Другий тип шкіри, так званий нордичний тип шкіри. Це люди, які, як правило, мають світле волосся. Вони майже менше веснянок, але вони теж достатньо чутливі до сонця. Якщо вони поїдуть, скажімо, в Турцію, Туреччину відпочивати,
За перших 3 днів, як правило, в них гарантовано виникають сонячні опіки. Їм теж треба перші дні бути дуже обережними. Теж радимо користуватися сонцезахисними засобами, хоча вони можуть бути трошечки слабші, ну десь 20-40 оцих SPF. Да? Таким чином вони можуть себе вберегти, аж поки не вийдуть на рівень ну, прийнятної для них засмаги. Третій тип – це тип так званий середньоєвропейський, це ну, білі люди із темним волоссям, як правило, з карими очима. Да, абсолютно вірно. Да. Тут трошечки більше радості, тому що цей тип шкіри трошечки більш стійкий до сонця, і, в принципі, він краще, ніж перших 2 загоряє. Але, знову ж таки, в перші дні навіть цьому типу ми радимо користуватися легкими сонцезахисними засобами. Ну, SPF 10, 15, 20, не більше, для того, щоб адаптуватися до сонця і потім спокійно переносити цю от спеку. Ну, і найлегше людям, європейцям із так званим середземноморським типом шкіри. Вони взагалі трошечки смугляві, в них темні очі, темне волосся. От вони якраз от найлегше сприймають сонце, і буквально за пару днів вони вже стають ще темнішими. Ну, скажімо так, але все одно рекомендація всім нам. Для того, щоб вберегти нашу шкіру не тільки від опіку, але й від передчасного старіння, яке, на жаль, провокується в тому числі частими сонячними цими ваннами, все ж таки треба давати помірне навантаження на шкіру. Найкраще загоряти ранковий час, ну, дивлячись від того місця, де ви загоряєте, да, це може бути 11-та година дня або навіть 10-та година дня. І, відповідно, продовжити приймати сонячні ванни десь в 16-30 або навіть 17 годин і пізніше. Тоді ви точно не отримаєте теплового удару, точно ваша шкіра не отримає сильних сонячних опіків, і ви, в принципі, проведете час з користю, з приємністю, не думаючи про лікування. От оця фраза, що додасть вам старості, от вона дуже багато лякає, молодих дам буде лякати, і от вони, можливо, дійсно будуть дотримуватися от цього режиму для засмаги. Але от наразі я хочу ще от таке для себе вияснити. Ну, добре, ну, отримала якийсь там певний опік я там. Ну, нічого страшного, там помазала, ну, не сметаною, може, чимось іншим, так? Врятувала себе. Чим ще грозить ось такі опіки нашої шкіри для нашого організму? Це якісь небезпечні речі, чи дійсно воно таке швидкоминуче? Ну, опекли, полікували і забули. Є інформація, причому ця інформація дійсно достовірна. Вона була отримана за декілька десятиліть спостережень, що люди, які особливо в молодому віці, перенесли більше ніж 6 сонячних опіків, на жаль, мають серйозно підвищений ризик розвитку такого небезпечного захворювання, як меланома. Там є рак цілий шкіри. Абсолютно. Ну, це не зовсім рак, це пухлина шкіра, скажімо так, з медичної точки зору, але надзвичайно небезпечна тим, що вона може з'явитися в будь-якому віці, на будь-якій ділянці шкіри, і що найгірше, навіть при маленьких розмірах, вона, на жаль, здатна давати метастази. Тому для збереження здоров'я і життя людини цю пухлину краще попередити, а якщо виявляти, от якомога раніше. І от, власне, часті сонячні опіки, це вже доведено, на жаль, підвищують ризик розвитку цієї пухлини. В тому числі і раків шкіри, які так само зустрічаються. Знаєте, є дуже багато старших людей, які особливо мають вже внуків або навіть і правнуків, кажуть, забирай дитину, прогрій її добре десь там, якщо є можливість, особливо там за кордоном, коли тепла країна, і тоді вона всю зиму, а можливо весь рік не буде хворіти. Тобто, знову ж таки, це має бути не все з розумом, тобто не виставляти дитину на прямі сонячні промені, якщо прогрівати, то це і дихання повітрям так само включає в себе. І взагалі, з якого віку можна дитину вести на пляж і підставляти під це сонце? Ну, скажімо так, в дітей є ще одна проблема, якої вже майже немає в дорослих. Вони набагато менш резистентні або набагато менш стійкі до взагалі перегрівання організму. Тому перебування на сонці в них може викликати не тільки опіки сонячні, серйозні, але взагалі перегрівання організму, яке може привести до дуже неприємних наслідків. Тому, в принципі, всі засоби, от які ми говоримо для дорослих дітей, вони на 100% мають бути дотримані в дорослих дітей, в тому числі. І головне, можливо, навіть ще й перебільшити цю пересторогу. Не треба, будучи на морі із дитиною, дозволяти їй постійно гратися під палаючим сонцем.
Більшу частину, власне, цього відпочинку дитина все ж таки має провести в тіньочку, з закритою головною якоюсь шапочкою, якимось таким, панамкою, да, під парасолькою. Тому що дитина ризикує набагато більше, ніж ми дорослі. Ми дорослі набагато краще відчуваємо зміни шкіри і можемо своєчасно сховатися в тіньочок. Дитина, особливо, коли вона грається, вона, на жаль, цього не усвідомлює. І тоді вона може отримати набагато більш серйозні наслідки, ніж ми, дорослі люди. Тому відносно того, в якому віці вести дитину на море, це вже приймати рішення батькам. Да? Але якщо ви везете маленьку дитину на море, майте на увазі, що ви можете бути з нею хоч цілий день біля води, але в абсолютному тіньочку для того, щоб захистити цю дитину від перегрівання. Це вже, власне, ваш відпочинок, ви самі маєте подбати про дитину, про її здоров'я. Ясно, що дитині корисно і морське повітря, і морська вода, да? І взагалі спілкування з іншими дітьми, ну і позитивні емоції, це все потрібно. Єдине, що не треба переборщити із сонцем і перегріванням дитини, і тоді все буде чудово. Пане Олександре, незважаючи на те, що всі знають, що засмага – це доволі шкідливо, все-таки знайдуться молоді люди, яким захочеться потім по приїзду додому похизуватися серед своїх земляків засмагою і розповісти, що вони відпочивали чи в Таїланді, чи в Греції, чи в Турції. І я знаю, що, а зважаючи на те, що проміжок цього відпочинку він недовготривалий, а засмаги ж хочеться побільше, то дуже багато людей користуються навпаки кремом, який не захищає, а який промінь сонця при тягує. Існує така інформація, не знаю, наскільки вона достовірна, що в деяких уже країнах забороняють випускати цей крем і тим паче ним користуватися. Як ви, лікарі, відноситеся до таких кремів? Ну, чесно кажучи, ми, напевно, що згідні із тим, що ці засоби є більш шкідливі, ніж корисні. І з тої ж самої причини. Замість того, щоб захистити шкіру і зберегти її здоров'я, людина, яка прагне за короткий проміжок часу, навпаки, притягти якомога більше сонячної енергії, відповідно, збільшує ризик розвитку проблем своєю шкірою. Це можуть бути і, власне, просто сонячні опіки, і потенційно це підвищення розвитку пухлин шкіри, в тому числі зоєкіса пухлин шкіри, і те ж саме фотостаріння. От якщо цікаво комусь, хто дійсно хоче поцікавитись, нехай спробує пошукати фотографії відомих моделей, ну, скажімо, 80-х років, 90-х минулого століття, тоді засмага, сильна засмага була дуже популярною. І спробуй до цікавості знайти фотографії цих же людей в теперішній час і подивитись на стан їхньої шкіри. На жаль, дійсно, в частини людей, які тоді інтенсивно пропагували засмагу і нею користувалися, це старіння відбулося, скажімо так, інтенсивніше, ніж їх однолітків. Ну, до речі, ми це можемо зауважити, коли ми спостерігаємо населення, наприклад, Монголії, там, так? Так. Навіть ті ж самі італійки. Ми ж бачимо, як вони в молодості гарно виглядають, але з віком вже їхня краса кудись зникає. Я так думаю, що сонце все-таки... Ні, ну ми розуміємо, що коли вік приходить, ми всі змінюємося, але все-таки от відчутно, що там сонце свою роботу негативно все-таки зробило. Наразі, от як розпізнати, ви кажете, меланому шкіри? Людина самотужки може її визначити? Вона відчуває якусь біль, це якісь плями? Було розроблено дуже просте правило, яке дозволяє людині самій запідозрити, що в неї, власне, виникає меланома. Ну, правило розроблено в англомовних країнах, тому воно звучить ABCDE. Значить, і воно фактично по літерах пояснює, на що треба звернути увагу, якщо людина в себе на шкірі бачить якесь коричневе або чорне, от незрозуміле утворення, і мусить хтось забратися, чи вартує зразу бити на сполох. На що треба звертати увагу? Асиметрія. Якщо це утворення неправильної форми. Б. Краї. Якщо краї нерівні, нерівно округлі, якісь такі географічні. С. Колір. Якщо колір цього утворення стає чомусь нерівномірний, неоднозначний. Діаметр. Якщо в різних напрямках різний діаметр, воно не є чітко коло, ну, більш-менш подібне до нього, а стає витягнутим в якусь одну сторону. Да? І еволюція, тобто зміна. Поява любих відчуттів. Якщо починається висипання, свербіти, боліти, лущитись, не дай Боже кровоточити – от люба одна з цих ознак, а тим більше їх поєднання, для людини має бути стимулом якнайскоріше піти до дерматолога, який за допомогою дерматоскопії
може, ну, з достатньо високою ймовірністю, ще до всяких інвазивних методів дослідження, сказати, чи вартує переживати і негайно щось робити. Чи це якесь інше утворення, яке не має ніякої небезпеки, скажімо, себорейна кератома. Дуже часте явище в людей віком старше 45 років, яке може для простих, ну, не медиків, бути чимось подібним меланомою. От, власне, дерматолог вас може або заспокоїти, сказати, що не переживайте, нічого страшного нема. Такі або підказати, речі, як діяти далі. Або підказати, як просто так діяти. Цей аналіз може зробити у будь-якій клініці, чи це тільки може зробити у вашій клініці? Ну, скажімо так, взагалі-то в світі дерматоскопія зараз вважається практично обов'язковою діагностичною процедурою, якою має володіти дерматолог. Угу. В Україні це вже майже так. Єдиний нюанс тільки в тому, що оскільки дерматоскоп кожен спеціаліст купує самостійно, відповідно, є люди, які вже мають, його опанували, є ті, які ще, скажімо так, і на шляху для придбання цього апарату, тим не менше вони вам підкажуть, хто з їх колег може це зробити. В любому випадку... Більше конкретніше в Івано-Франківську є вже це? Є, абсолютно вірно, так. Да. І мало того, не тільки дерматоскоп, є спеціалісти, які вже не один і не два роки займаються, діагностують і, скажімо так, дарують людям здоров'я і хороший настрій. Звертайтесь до нас на кафедру дерматології венерології Івано-Франківського національного медичного університету, звертайтесь в наш обласний клінічний шкірно-величний диспансер. У нас є чудові фахівці, які власне, зможуть швидко розібратися, швидко підібрати вам алгоритм подальших дій, залежно від того, що ми знайдемо. Ну і в кінці кінців, якщо дійсно справа дріб'язкова, підняти вам настрій буквально за 5 хвилин. Це точно. Коли лікар каже, що ви здорові, знаєте, мабуть, ці відчуття ні з чим не. Ну, хіба виграти Лігу чемпіонів, наприклад, на футболіста, то це десь буде щось дуже схоже. Знаєш, каже, володієш інформацією, володієш світом. Звичайно. Замість того, щоб, знаєш, себе думками нагнітати і пригнічувати свій стан, то краще дійсно набратися сили волі, вибрати час, піти, зробити аналіз і заспокоїтись. Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас прийшли, зважаючи на те, що попереду у вас і у всіх наших глядачів відпустка. Ми бажаємо і вам, і всім нашим глядачам гарно провести літо без зайвих проблем.